Мне кажется, они должны на что спать. Пропустите. Примите. Рим, заводи. Куда я? Да ну куда обычно, блин? А куда? Общее место для всех. Я на двери не могу. Ребята, возьмите, что там есть. Давайте я буду дверь эту закрывать, если надо. Придержи. Хорошо, давай, я буду закрывать дверь. Мужчина, голова. Голова затылок и переносится. Да, наверх. Выходи. Какого хуя, блядь? Выше. Помоги! Где там еще один удач? Давай, иди сюда! Иди без камеры. Я могу сам сочетать. Нет! Как поискать, где он делся? Стояла бы штук пять вот там на склоне. Иди туда, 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 туда. Швидкі стояли от там, на вагонці, там біля макового. Якщо є швидка, якщо їде швидка. Пані, підійдіть сюди, будь ласка. Нічого не можна. Чого? Котрий раз можна допомагати? Люди шовтають. Туди. Олег Степанович, ви не бачите Тертишина, а? Пробуйте, будь ласка. Та мені Тертишина на найдень до командира, що я? Я з ним була. Опс, розумієте? А це яка вулиця, ви не знаєте? Це? Оця. Це, я так розумію, Грушевського. А та, яка перед немає. А, ну, в принципі, що казати. Ми зараз на нього заходимо свободу. Приміщення. Де, швидко, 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 швидко. Функціонує медичний пункт. Хочу сказати, що приймають і протестувальників, і медицинських поранених. Приймають всіх. Ярик, то наші партії літі тут. Соня, стоїть. Подожди. Швидко проходимо, давай.
Там все на всі тіни тих людей. Ну, гостя, ми зараз знаходимося в будинку офіцерів. Я залишаю камеру стояти біля дверей, тому що не можуть вистрілити. Я хотіла б все ж таки, щоб якщо сюди будуть стріляти, то постраждає камера, не я. Тобто не панікуйте, я залишаю камеру біля дверей. Ми вернулися до хочу з медикаментами. І нас роз'єднали. Там ще одну людину.